Фінансування та виконання бюджету на час карантину – проблемне питання для всієї України. У Городівській ОТГ кажуть, карантинні заходи та епідемія внесли значні корективи у життя громади. Проте катастрофічної ситуації вдалося уникнути. В принципі, єдиним податком, місцевим податком і зборами іншими ми перекрили недовиконання, тому що у нас є вагомі платники, такі як залізниця на 14 гектарів, станція залізнична. Вони були звільнені, але в принципі, то, що вони місяць не сплачували земельний податок, по Городівському бюджету у нас перевиконання 102%. Цього вдалося досягнути завдяки приросту 9%, який закладали при затвердженні бюджету. Хоча ми добре розуміли, що і нерухоме майно 1% від кількості квадратних метрів, ну, земля залишилася 1.0 індексація, але і єдиний податок – це 20% від мінімальної заробітної плати. І оці, цей люфт, ця маржа десь перекрила ту пільгу на коронавірус, де дала держава законом України. Щодо бюджету Страбичова, то станом на червень бюджет виконаний на 90%. І на це є об'єктивні причини. Два серйозні платники просто задекларували, заключили договір оренди, це Трампет фірма, договір оренди заключили у липні місяці, заплатили за попередній рік, за цей рік жодної копійки не заплатили із січня по травень. Десь ми розраховували на перевиконання дохідної частини, а відтак і спрямування додаткових коштів на видатки, але раз така ситуація, раз маємо цю пандемію, дуже би добре було, щоб хоча було б виконання на 100%, щоб не згортати видатки, які були затверджені, розподілені при затвердженні бюджету. При затвердженні бюджету кошти закладали на найболючіше питання – ремонти доріг. Ми на неї розраховували 1 670 000, і ми хотіли зробити паралельно ці дві вулиці капітальний ремонт. Її 100% зняли. Десь новий прем'єр обіцяє, що вони будуть її фінансувати за рахунок стабілізаційного фонду. Верховна Рада 100% зняла інфраструктурну субвенцію на ОТГ. Проте наразі очікують, що ситуація в Україні стабілізується і фінансування на розвиток інфраструктури ОТГ все ж таки отримають.